Знайшли в Україні крутий товар, але в магазині не приймають іноземні картки? Або ж магазин взагалі не може забезпечити міжнародну доставку? Що ж робити? Шоп-сервіс від Міст Шопінг вирішить це питання в один клік. Оберіть товар, скопіюйте його URL та надішліть нам, вказавши ваш номер телефону, ім'я та імейл. Ми перевіримо наявність товару та оголосимо вам кінцеву вартість разом з доставкою. Ви сплачуєте вартість товару, а ми викуповуємо цей товар та доставляємо його до вашого будинку. Міст Шопінг. Покупки за кордоном в один клік.